Ой, блін, маяк. Цього Volkswagen почнемо розбирати. А кому він треба? Що там розбирати? Мені там будка денег стоїть. Будка, колеса, бігати. Ти вже прикинув, там прицінився, що... Пари, золотеха, там ходові. Що по чому? Чуєш? А чому в нього така як загнута якась рама? Чи це мені так здається? В нього така кабіна назад завалена, а будка вниз сюди. Ну щось так... Може так зробили, щоб весом назад. Ну так по відчуттям, що в нього трохи рама як то зігнута. Ну може це типу, тільки так візуально здається. Чому вже не шаримо? Що? Да. Скільки він вже тут? Тижня 2 стоїть, так? Да? Вже майже місяць стоїть машина, просто ну, нема десь власника, хтось просто кинув отак от в переулку. Ну, безпечно насправді так от кидати машину. Тут вночі я не знаю, хто тут що тут лазить, хто тут що тут робиться. Тут такий собі цей переулок темний. Темний Не ліс. темно, він вже освіщається. А, освіщений ліс, так? Да? Оренда обладнання в Житомирі, прокат сервіс.